Hello, friends. Let's repeat but simple. A girl read a newspaper yesterday. Дівчинка читала газету вчора. A child played snowballs last week. Дитинка грала в сніжки минулого тижня. A girl was very sad. Дівчинка була дуже сумна. A boy had a teddy. Хлопчик мав ведмедика. A girl made an interesting experiment. Дівчинка зробила цікавий експеримент. A girl looked at the stars, Дівчинка дивилася на зірки. The children were in their classroom. Діти були у їхньому класі. He watered the flowers. Він поливав квіти. His uncle flew three years ago. Його дядько літав три роки тому. My dad took a nice photo yesterday. Мій тато зробив гарне фото вчора. And now, pupils, you have to translate the sentences into English. А зараз, діти, ваше завдання перекласти речення англійською. Be attentive and good luck. Він читав вчора. Дівчинка була дуже хвора. Моя сестричка читала минулого тижня. Вчора був дощ. Хлопчик їв смачне морозиво. Діти були на дитячому майданчику. Вони розмовляли англійською. Він чекав свою сестру. Вони мали веселу вечірку. Він не знав відповіді.